Чернігові новий рекорд. Цього разу природний. Рівень води в Десні біля обласного центру досягнув історичного мінімуму. Простіше кажучи, Десна так сильно обміліла вперше за останні понад 130 років. В період з 1884 року по 1992 рік мінімальним рівнем вважався рівень 121 сантиметр над нулем поста. В 1992 году этот уровень минимальный снизился до 106 сантиметров над нулем поста. И наблюдался он 2 сентября 1992 года. А уже начиная с 2010 года мінімальним рівнем літнім вважається рівень 94 сантиметра над нулем поста. На сьогодні маємо всього 92 сантиметра над нулем поста. Тобто це новий історичний мінімум, який офіційно зафіксували поблизу Чернігова. Втім, і це не межа, пояснюють фахівці. Те, що води в Десні стало менше, видно і неозброєним оком. Досвідчені відпочивальники кажуть, такого ще не бачили. Треба спасати нашу ріку, нашу Десну, наше сокровище треба спасати. Таку катастрофічну ситуацію пояснюють не тільки природніми чинниками, але й діяльністю, а іноді і бездіяльністю людей. Я рекомендую, як житель нашого міста, от запретити, прежде всього, запретити моторні лодки здесь, це однозначно. Чому? Тому як Десна омілела, рибі вже місця нет. От запретити спочатку лодки. А потім уже від природи будемо требувати підйому висоти нашої Десни. Рівень води в Десні може знизитись ще більше, кажуть фахівці. Пов'язано це із низькою повінню. Тобто запаси вологи у ґрунті фактично не поповнювались. Опадів було недостатньо. Можу вас успокоїти тим, що зараз ріка перейшла повністю на ґрунтове питання. І скоро почнуться осінні процеси, починаючи з сентября. И с повышением уровня грунтовых вод осенью начнет повышаться уровень в реке Десны. И будем надеяться, что все-таки будут эти осадки, и все восстановится. Река Десна не пересохнет. Незважаючи на низький рівень води в Десні, відпочивальників на березі річки, як завжди в цей період, чимало. Щоправда, значно поменшало рибалок.